собачку виловили з води, ребята. Такою перелякану вівчарку, що провела у воді півтори доби, вперше побачили херсонські рятувальники та волонтери. Собака стала символом трагедії, яку причинив підрив росіянами Каховської ГЕС. Я плавала. Я довго на людей чекала. Бачите, потрібно до клініки. Минуло 3 місяці, тепер Багіра не просто ходить, а трохи невпевнено, але бігає. Вітаю, моя любов і морковинка. Волонтерка Людмила Мельникова каже, тепер складно повірити, що це та сама дівчатка, що була майже паралізована через грижу. Вона передавила спинний мозок. Ось може цілий день стояти, навіть не присаджуватись. Це свідчить про те, наскільки зі спиною працювали, що тримає її саме спина. Врятовану з води Багіру одразу перевезли з Херсону до Одеси. Тут її оглядали лікарі 6 клінік. Без операції ніяк? Ні. Проте фахівці визнавали, тварина може не пережити операції. Ніхто, на жаль, нам гарантії не давав, навіть 1%. Тому операцію ми відмінили одразу. І почався курс реабілітації. Масажі ручні, масажі апаратні, тренування, вигул, робота з драбиною. Вигул. Дівчарка винесла всі процедури і була відверто вдячна людям. Вона обнімала його руку, масажні прилади, все обіймала. Ось як те фото, де вона військового обіймала за ногу, ось це Багіра, сама її суть. Єдина корисна для хребта процедура, від якої реабілітологам довелося відмовитися, це плавання. Надто велику психологічну травму отримала Багіра. Коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, подвір'я, що охороняло прикута до будки вівчарка, затопило. На допомогу собаці прийшов сусід, звільнив нещасну від ланцюга. Півтори доби тварина рятувалася, як могла. Я вам скажу, що вона наплавилась. Вона напалась на три життя. Багіра дико боялась води, ми навіть її скупати не могли. Вона просто забивалась у кут, починала тремтіти і нічого не хотіла. В неї був ступор. У минулому житті її звали Джесі. Господар вивіз вівчарку у передмістя Херсону, посадив на ланцюг у порожньому дворі. Доглядала тварину літня жінка, яка жила за 5 кілометрів від неї. Намагалась вона цей ланцюг перегризти. В неї відсутні зуби, окрім різців. Реабілітолог нам призначив їсти яловичину сиру та заморожену. Так Багіра не знала, що це таке. В мене був шок, що вона взагалі не розуміє, що таке м'ясо. Нині Багіра на вимогу ветеринарів харчується винятковим м'ясом. Має простори вольєри, відчуває себе головною в притулку. Виводиш її на поводок, щоб прогулятися з нею. І як вона реагує на інших собак? Вона їх не любить. Не любить вона їх просто. Тобто вони випустить, вона, мабуть, понадкусувала плегенько. Багіра і справді ревнує своїх людей до інших тварин. А команда притулку піклується про 70 собак. Їй би сім'ю, щоб за нею дивилися, так це було б замечательно. Більше внимання уділялося б. Багірі дуже потрібна родина, де не буде інших тварин. Але будуть піклування, а головне – любов, яку ця тварина поверне сторицею. Маму любить! Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».